Що ж, друзі, у нас розпочинається Street Football Challenge. Футбольні вихідні попереду. Перший матч у нас між командами АФК Хунта та МФК Прямий. Футбольний клуб Прямий і аматорський футбольний клуб Хунта. Ну що ж, Хунта у нас грає в помаранчевих маніжках. Команда Прямого у білих. Ось так розпочинається у нас тур між командами. І буде аут, все ж таки на користь Прямого. Розпочинається у нас тур зимового турніру Street Football Challenge. Це шостий тур. І тепер на лінії м'яч не стояв. І Лисенко помиляється. Зараз у нас буде продовжуватись поєдинок. Поки що рахунок 0-0, друзі. Хунта у нас в помаранчевих маніжках, склад команди Хунта. Давайте пройдемось. Ірхін Євген без номеру. Заворотній Олександр. Ну, воротар Пухо Олександр. Також Дмитро Старцев, Тітовський Тимофій, четвертий В'ячеслав Терлецький, другий Олексій Шестаков. Щодо складу команди МФК Прямого, давайте також подивимось з вами. Пуха з ногами зараз виходить і тепер вже буде обігрувати. Це Ірхін, я так розумію, хотів пройти старцев, не виходить. І тепер вже будуть грати гравці команди прямого. Бондаренко Богдан у нас на майданчику, 83-й. Волошин Володимир, 20-й. Олександр Калінін, 10-й. Федір Лисенко, 2-й. Віктор Медвідь, 85-й. Олександр Москалюк, 25-й. Женя Очеретяни Євген, так, і 23-й Юрій Середюк. Ось такі склади команд у нас серед обох колективів. Тимофій Тітовський йде передачу на партнера. Пуха, Пуха вперед, точний пас доходить. Тепер вже виходить тут. Ну ось так. Ну що ж, спокійно обидва колективи розпочинають так цей матч, так прощупуючи якусь почву. І ось зараз момент, Калінін пробивав. Давайте пройдемось з вами щодо турнірної якоїсь таблиці, подивимось, яка ситуація у нас взагалі. Нагадаю, що це у нас не найвищі дивізіони. Зараз фол все ж таки, друзі. Фол прямого. Перше командне порушення. Це другий фол, друзі. Друге командне порушення. У нас на майданчику. Прямий. Да, я записав. Прямий у нас зараз фолить. Так, і зараз момент. Там не забивають гравці команди Хунта. Не доходить м'яч до кінцевого адресату після передачі партнера. Калінін. Калінін віддає передачу на Лисенко. Лисенко проходить. Ну, як ви бачите, Калінін хотів пофінтити. І Калінін все ж таки м'яч забирає. Швидкий гравець. Віддає передачу на Лисенко. І ось він. Калінін набирає разом з Лисенко. Лисенко віддає на Калініна неточно. І тепер вже обходять. Трьох можна на дальню стійку віддавати, можна забувати, але Віктор Медвідь. І дивіться, як біжуть тепер гравці команди прямого. Ну ось така хвилина у нас пройшла, така активна. Нагадаю, що це бронзовий дивізіон. Так, команда Хунта на 6-й позиції, команда прямого на 9-й. У Хунти 6 балів, у прямого 4. Що робити прямому, якщо вони виграють? Вони набирають цілих 7 балів і виходять майже на 4-ту сходинку. Друзі, ще боротьба за 3-тє місце попереду, тому що у прямого всього-навсього 4 гри. На 3-му місці Карпатські Мінеральні води, у яких 8 балів. І тепер Віктор Медвідь перехоплює ініціативу. І тепер 3-1 атака. Віктор Медвідь під праву ногу буде бити, а там Пуха на місці. Пуха Олександр, воротар, який технічний. Так, може і на виході зіграти. І тепер знову тактика п'ятого польового від прямого. Віктор Медвідь просто молодець. Пуха. Пробиває Пуха. Там йому трошки заважали, не було фолу. Не було фолу. Тож таке аут для команди прямого. Так от, прямий 4 залікових бали, у них 4 зіграних ігри. У Хунта також 4 гри і 6 балів. У Карпатських Мінеральних вод, які знаходяться на 3-й позиції турнірної таблиці, 8 залікових балів. Тобто Хунта може обійти цю команду. Так, пройшло у нас 8 хвилин. 8,5 хвилин першого тайму. Поки що без гольових особливо моментів. Там було декілька якихось таких епізодів, так, футбольних, можна сказати. Але не гарячих. Перехоплення від Медведя взагалі багато було, так, на фінальній стадії атак Хунти. Також Пуха там на виході грав. Тобто воротарі поки що без помилок у нас сьогодні. І ось передача на Пуху. Він заходить п'ятим польовим, віддає передачу на партнера. Можна забивати. Це фол? Ні. Там обидва гравці якось один на одного. Ух, як хотів очеретяна Євген. Залишає м'яч у майданчику, там за сітку зачепився. М'яч у полі залишався, так, але завадила сітка, яка відгороджує два майданчики. І ось тепер вже передача. Очеретяни на партнера буду віддавати. Очеретяни, дивіться, вперед грає. Москалюк. Москалюк під ліву ногу собі підробляє. Москалюк віддає передачу на партнера. Лисенко п'ятою пас. Як, Федір Лисенко. Він тепер обходить Старцев. Вибиває все ж таки. І небезпечно. Старцев грає у м'яч. Віктор Медвідь заводиться. Це буде жовта картка чи ні? Не зрозуміло. Жовта картка для Віктора Медведя. І ось отримає вже жовту картку буквально на 10-й хвилині зустрічі. В принципі, в цьому епізоді, ну що сказати, в цьому епізоді Дмитро Старцев зіграв нормально по-футбольному, а там щось Віктору Медведю не сподобалось. Ну, може таке бути. А це фол, друзі, так. Третє порушення у прямого. Буде стандарт. 3. Третій фол. 3. 3 фоли у команди прямого. Підказують. Вірніше, питають хлопці, так, і ми... Як секунданти їм підскажемо, що три фоли. Пуха залишає м'яч у полі знову. І ось він, технічний воротар Пуха. Віддає передачу на партнера все ж таки. І тепер вже розгортається. Там перехоплення. Федір Лисенко. Було позаду чи ні? Вийшов м'яч від Хунти. І тепер аут для команди прямого. Ну, все ж таки грають через Віктора Медведя. Середюк віддав передачу на Очеретяного, і ось він, Очеретяний. Передача на Середюка, Середюк знову на партнера. Лисенко, Лисенко вперед, Москалюк може забивати, там вихід один в один. Ніяк, ну тут не треба заводити, зараз кажуть, підказують грати. До речі, зіграли вже 13 хвилин, друзі. Калінін, Калінін вдвох можуть пройти. Москалюк віддає на Калініна, пусті ворота! Ні. Все ж таки Калінін залишає м'яч у майданчику. Тепер буде вирішувати, кому дати пас. Віддає прямо голову опоненту і тепер вже через зад. Грають, і тепер вже атакує команда Хунта з дальньої дистанції. Віктор Медвідь на місці. Пробував заворотній Олександр, я так розумію. Там без номеру просто, ну, підказують партнери, що здорово Олександр пробив. І Тимофій Тітовський, вище воріт. Ось така ситуація. 14 хвилин 20 секунд пройшло. Пробігає Тимофій Тітовський, де передачу, там нікого немає, Москалюк у відборі грає. Ну що ж, друзі, є у нас час ще для того, аби забувати. І тут Бондаренко вийшов на майданчик, до речі, у прямого. Бондаренко Богдан, той хлопчина, який багато голів може забити. Москалюк віддає на Бондаренко, Бондаренко приймає м'яч правою ногою свої, і тепер вже Пуха 3-3 атакують гравці команди Хунта. Москалюк проти заворотнього. Заворотній пробуває, там Середюк все ж таки залишається і ледь. Як же ж там? Ні, там у м'яч грає. М'яч зіграв гравець, там зачепився начебто, ну малював трошки. Все ж таки есть вас. Да, свисти. Что ты, блин? Не смотри. Я понял, вратарь положил мяч на руку, я выиграл. Прошу защитать. Ну, они попросили, я тоже не вижу, что там точка. Ну що ж, вільний удар у нас, друзі. Апелювали гравці команди Хунта на те, що там було порушення правил і пенальті, а дали вільний удар. Бондаренко вперед віддає на очеретяного Євгена. Ну, апелював гравець Хунти так, що був вільний пенальті, але і дивіться, Віктор Медвідь читає зараз цю ситуацію. Віддає передачу на партнера Москалюк. 4 в 1 атакують Бондаренко, можна віддавати передачу. І не забуває Бондаренко, потрібно повертатись. І ось пас. Тепер на гравця команди Хунта. Він чекає партнерів, треба віддавати. А це інший гравець. Ну що ж, це... А, це у нас заворотній Олександр. А то був Ірхін. Це Ірхін з м'ячем начебто віддає передачу. Заворотній можна бити. Ох, як йому не вистачає. Не вистачає просто швидкості. І тут... Ну, а що ж Віктор Медвідь хоче? Не дадуть просто оббігти його, коли він набирає хід. І там у дві сторони, чесно кажучи, Федір Лисенко вибиває м'яч. Черетяний несеться вперед, буде бити, пробиває на дальню стійку і забиває. Забиває. Аго. Чистий гол. Гол? Ну, гол. Що ж, забуває гол все ж таки Бондаренко, друзі, 1-0 на користь команди прямого. Там вирішили цей момент. Так, Бондаренко Богдан на 18-й хвилині забиває. Друзі, але Пуха як хотів там технічно Пуха зробити. Просто забрав. Чотирихін Євген вже не підказує. Кутовий удар буде для команди Хунта. Куди Шерхін пішов? Ну тут вже в 3 на 4 атакують гравці. І тепер вже передача. Можна давати на Пуху. Пуха віддає передачу на Ірхіна. Євген Ірхін. Що ж він? Віддає передачу на Тимофія Тітовського. Не можна воротарю віддавати. Тимофій Тітовський, його вже пресингують. На фол підуть. Так, це фол. 4 фола. 4. 0. Тип. 4, у Хунти 0. Спалили, свободний. 4 фоли прямого, 0 у Хунти. І все ж таки грати останні хвилини чистого часу, друзі. І як там не забувають, що час у нас іде. Остання хвилина чистого часу у нас вже розпочалась. І все ж таки буде що у нас? Аут. Для команди прямого. Остання хвилина чистого часу першого тайму. 1-0 на користь прямого. І очеретяни. Вів м'яч Калінін. Калінін проти Тимофія Тітовського. І тут, дивіться, Калінін ледь не заводився. Тепер вже Віктор Медвідь приймає м'яч. Можна віддавати зараз на партнера. Він б'є. Але Пуха з м'ячем. Пуха віддає на Ірхіна. Ну, там Ірхін з прийомом трошки важко було. Федір Лисенко. Передача. Ну, це фол. М'яч залишається у команди Хунта. І тепер вже атакують і як не забувають. Не буде давати фол відкладений. Ні. – 12 секунд, друзі. Воно залишається. Федір Лисенко. І перший тайм завершився. Так, з рахунком 1-0 на користь прямого. Ну що ж, зустрінемось у другому таймі. Рятувальник. Нет, you and me turn you into the urinals. Niggas pissed off. I'm in this for pushing and pushing myself. Leader of the new school. On my toes to the battle, you know who knew I'd be Black Swan. World in my pockets, ironically, I am the girl. I was best with a new drug floor. Told niggas when I was 16, back around the 16 to put a nigga right on the big screen. In the paddle back with 16, should have been in the pen, but now my pen rang with morphine. I heal niggas, touchdown with morphine. I kill niggas. Audio crack, cat keys to meal ticket. Cardio lap was running for dead life, but now I'm running the lap. Bitch, I'm ill, nigga. Picture little hoe me giving a fuck from what a fuck nigga. Nigga, you nigga. Ну що ж, друзі, у нас розпочинається поєдинок наступний. Між командами не поєдинок, а другий тайм. Між колективами Прямий та командою Хунта. Вже передача Бондаренко. Бондаренко приймає м'яч. Бондаренко тут відпасовує все ж таки на партнера. Буде на Бондаренка пас. Так, за руку потягнув начебто. Потягнув начебто Бондаренко за руку. Вірніше, Терлецький Бондаренко. Так, і начебто і фол, але ні. Ну ж таки Старцев хотів пройти. І ось тепер передача Москалюка вперед. Там Ерхін. Москалюк вперед, там Бондаренко. Вже м'яч вийшов. Еще, отходи. Можно, раз. Перша передача на Єрхіна. Єрхін вперед. Пас на Тимофія Тітовського. Там боротьба. Проходить. Все ж таки Терлецький вперед. М'яч виходить з боку гравців команди Прямого. І Хунта вводить м'яч. Терлецький. Передача на Пуху. І тепер вже п'ятий польовий від команди Хунти. Ірхін вище воріт. Друзі, пробиває. Ну, ось така ситуація. У нас поки що Прямий попереду з рахунком 1-0. Все ж таки вони забили. Там Пуха, нагадаю, що забрав м'яч з-за лінії. Так, і просто побіг вперед. І ніхто одразу нічого не зрозумів. Дивіться, Віктор Медвідь обходить своїх опонентів. Віктор Медвідь хотів віддати передачу. Тепер Пуха. Пуха проти Медвідя. Пуха віддає пас вперед. Дуже засильно. Дуже засильно, друзі. Цей пас він віддав. І вибиває м'яч все ж таки. Ось тепер подають м'яч. І Москалюк. Пас проходить і тепер вже ледь не збивають. І дивіться, хотів пробити. Ну що ж, Хунта попереду. Нічого не може зараз придумати. Хунта попереду. Так, і тепер вже В'ячеслав Терлецький. Терлецький, пас вперед. Віддає передачу. Це фол. Ні, нічого не було. Там допомагає вибігати. Так, В цьому моменті начебто Середюк питає своїх опонентів, а де начебто фол взагалі в цій ситуації, буде чи не буде? Його немає. Виходить Віктор Медвідь і аут, все ж таки підказують своїм опонентам. Передача на Тітовського проходить. Передача, як там не забуває зараз команда Хунти, друзі, це вбивчий момент просто. Це просто вбивчий момент. Тепер вже аут з боку команди. Не аут, відворіт. Передача на Калініна. Калінін що придумує? Встигає В'ячеслав Терлецький. Встигає. Для того, щоб вибити цей м'яч. Все ж таки. Тепер вже очеретяний Євген. Передача. Ну і п'ятий польовий з боку команди Прямого. Що Віктор Медвідь придумає? Віктор Медвідь віддає таку тоненьку передачку на Федіра Лисенко. Лисенко заходить там. Ірхін забиває. Так, забиває, друзі, Євген Ірхін робить рахунок 1-1 на 25-й хвилині зустрічі. Ось така у нас ситуація зараз. І тепер Федір Лисенко, але Пуха ж на місці. Пуха таке не пропустить. Пуха дає передачу на партнера. Вкидання у Пухи вже ж досить таки гарне. Ледь з фолом. Лисенко. Передача точно на Калініна. Дивіться, який момент вбивчий. Лисенко. Ах, там Пуха. Друзі, 1-1 у нас по рахунку. Досить непогано йдуть колективи, так, по атаках. Заворотньому підскажуть в нього йти. Він стоїть, не зустрічає. Ірхін, ще один гол. Ні, не забуває все ж таки. Треба перетерпіти зараз командам. Очеретяни заходять. Середюк. Ось він, Середюк. Тепер Лисенко на Середюка. Середюк назад на Лисенко. Федір Лисенко пробив з носка. І тепер вже біжить Ірхін. Ірхін. Чи буде фол? Не забиває. Ні, ну просить Ірхін Євген кожен момент, що якби фол на ньому, але тут ну просто підбіг Федір Лисенко, гравець команди Прямого, просто пресингував свого опонента, лише пробив Ірхін, не було ніяких порушень. Лисенко віддає передачу на Середюка, який гол може бути, друзі! Там вийшов м'яч, ну це просто фантастичний момент. Заворотній. Йде передача. Це фол. Друзі, з боку Прямого. Перше порушення. Це фол. Це фол. Друзі, перший фол Хунти. І тепер вже будуть пробувати гравці. Це штрафний удар, порушення правил. О, прошу вибачення, не Хунти. Це другий фол Прямого. Щось я втратив трошки погляд, так, і це ж таки другий фол для Прямого. Ну, така ситуація у нас зараз на майданчику. Штрафний удар, дивимось. Пробиває, поміж стінки проходить м'яч. Тепер Середюк Медвідь віддає передачу на очеретяного Євгена. Щось очеретяний розпочинає тут якось. Старцев обходить свого опонента. Дуже сильно Тітовський віддає зараз. Ну що ж, Що ж вам сказати? Віктор Медвідь, коли він почне підключатись до п'ятого польового в даному епізоді в матчі, зараз Середюк, 4 в 4 грають гравці. Є Очеретяний. Очеретяний Євген, дивіться, фінтить. Пасовий на партнера. Федір Лисенко не приходить п'ятого польового. Лисенко чекає на партнера. Середюк. Йде на Лисенко. В стінку хотіли зіграти, але можливість була. Зараз Тітовський не забиває. Повинен був виходити п'ятим польовим. Там Віктор Медвідь. Чи я взагалі? Передача. Ірхін. Заворотній. Йде пас на Тітовського. Там Черетяний. Тітовський перехоплення. Можна віддавати передачу. Зараз віддає він. І забиває Ірхін. 2-1. 30-та хвилина зустрічі. Рахунок 2-1 на користь команди Хунта. Ось так помилились буквально у своїй же атаці гравці команди прямого. Хотіли у стінку зіграти, але перехопив м'яч Тітовський. Калінін. Ідея на Лисенко. Лисенко там починає. Тітовський. Ось Калінін виходить. І тут, дивіться, виходить у нас Пуха. Атаки пішли в обидві сторони. Досить небезпечні. Калінін. Калінін буде заводитись. Зараз можуть піти фоли. Друзі, Віктор Медвідь хотів обіграти там Тітовський. У нього жовта картка у Віктора Медвідя. Йому не можна фолити. Тітовський пробиває. Не влучає по воротах. Тимофій Тітовський. А цей гравець дуже таки активний. Сьогодні Очеретяний. Передача, перехоплення зараз. 2-1 атакують. Тимофій Тітовський зараз може забувати навіть. Тимофій Тітовський на партнера і гол, друзі. Тайм-аут бере команда прямого. А фамілію можеш узнати? Фамілію можеш узнати від цього? Тітовський Тимофій віддав передачу, так, на 31-й хвилині. Дай. І Шестаков Олексій забиває, рахунок 3-1 на користь Хунти. Що ж, буде розпочинатись у нас з вами продовжуватись, вірніше, після тайм-ауту у нас матч. Ще 9 хвилин грати, тому є ще час для того, щоб забити команді прямого. Я не знаю, буде п'ятий польовий чи не буде. Калінін проходить всередину. Калінін, який швидкий гравець, пробивав, ну там на Терлецького. І хотів поміж ніг Шестаков прокинути Калініну. Калінін все ж таки віддає партнера. Тепер вже атакують гравці команди прямого. І дивіться, який передача зараз. Шестаков, Шестаков один в один. Шестаков під праву ногу. Шестаков пробиває. Кутовий на користь команди Хунта. Ірхін низом, а там на дальній стійці нікого немає. В'ячеслав Терлецький не побіг на дальню стійку, тому якось так. Тепер Калінін підхоплює м'яч. Ну що ж, ця сама четвірка молодців. Лисенко. Лисенко передача на Середюка. Середюк тут забирає м'яч Тарцев. Був фол, так. Ось таке третє порушення правил. Три у п'ятого. Фол далі, ви ж пробили. Що ж, кутовий удар, тепер передача на Старцева. Фол. Дали. Аут. Команда Хунта. Федір Лисенко. Тут у м'яч грає зараз Старцев і наліво перехоплює. Ну що ж, Хунта веде 3-1. Рахунку. Хунта веде у нас, ну, такий камбек від Хунти, тому що програвали вони 1-0, так, після голу, який забив Бондаренко. Що в першому таймі, який момент очеретяний, під праву ногу можна підставляти зараз Лисенко. І ось п'ятий польовий. Ось вони моменти для команди прямого, які можуть бути. Лисенко, передача на партнера, Лисенко проходить, Лисенко б'є, і ще один удар може бути. Який гол забиває! Ух, Середюк, 3-2. Друзі, гра тільки розпочинається. Після передачі Федіра Лисенко, наскільки я зрозумів, забиває у нас Середюк Юрій. 34-та хвилина зустрічі. Можна грати. Це фол. Четвертий фол. Друзі. У прямого. Оранжевих. Що ж, знову передача. Ну що ж, не було фолів у команди Хунта. Тепер Пуха. Пуха. Проходить вперед, Ірхін, йде передача, Тимофій, Середюк може забирати м'яч, Середюк, передача всередину, заходить очеретяний, Лисенко. Не у вас! Скажи, що не у Хунта 4. Біле. 4 фоли у команди прямий. У Хунти немає фолів. Можна фолити Хунті. Очеретяний пробиває. Кутовий удар. Кутовий буде. Можна вводити. І ось він, Віктор Медвідь. Там є Калінін. Калінін один стоїть, але Пуха до нього виходить. І ось він, Калінін. Може третій м'яч забивати. Ах, пробиває Калінін. Федір Лисенко знову на Калініна. Очеретяний. Передача на партнера. Віктор Медвідь. Пробиває очеретяний Євген. І тепер вже Ірхін. Ірхін, що він придумає? Він чекає своїх партнерів. Відпасовує передачу на Дмитра Старцева. Старцев всередину заходить. Хотів віддати передачу. Ну, втратив трошки м'яч. І все ж таки передача буде йти. І це фол. Підставляється. Шестаков. Та не було фолу, він підставлявся, Шестаков Олексій, начебто під Калініна. Калінін, ну так, трошки вставив корпус, але на місці. Час вийшов, друзі. 4 секунди вийшло на відведених на те, щоб забити гол. Тепер вже передача. Віктор Медвідь. Середюк! Середюк, передача на Лисенко, проходить. Ні, очеретяни, ось він п'ятою грають. Ну як же ж вони п'ятого польового грають? Віктор Медвідь заходить. А це вже порушення правил. Це можна навіть 2 фоли дати. Фол у Хунти. Тут невеличка. У білих 5. Подожди, стой. А там є фол? Будьте, смотри. Та він не грає навіть в плечі, як це не Махаларе. Ну якщо він отак от Ні, я маю в виду, я не фіксую. Я думаю, і повинні не надають, не встановлюють. Борьба поля просто момент. В глазах-то не играют, корпус же. Фол дають гравцям команди Хунта. Перший фол. Там Старцев Дмитро фолив. Не скасовується у нас видалення Віктора Медведя і скасовується червона картка, тому що перед цим був фол. Що іменно? Был бы ты, было бы нормально. Ну понял? Ну согласись, если бы он нету. Кого? Що думає? Ну що ж, у нас продовжується Тітовський з м'ячем, і зараз Тітовський може навіть забити. Тимофій Тітовський хоче Калініна пройти, і там вже чіпляється Калінін. Тітовський з м'ячем, передача на заворотнього. Очеретяний. Очеретяний вперед б'є. Середюк, і тут Пуха читає. Середюк. Середюк віддає на Очеретяного. Очеретяний на партнера. І як там не забивають зараз гравці. Друзі, 17 хвилин. 3-2 рахунок. Попереду у нас команда Хунта. Очеретяний. Знову. Знову Очеретяний з м'ячем. І 5 польових з боку команди прямого МФК. Ну, все ж таки залишилось вони в 5, так? Не було вилучення, тому... Ось така ситуація. Як зараз не влучив зараз Олексюк. І тепер дивіться, як зіграв зараз Пуха. Олексюк партнера. І Олексюк. Олексюк не буде фолу. Тепер вже вперед. Ірхін. Ірхін. Перехоплення Ірхіна. Передача на партнера. Заворотня. Він наздожене чи ні? Як він не наздоганяє цей м'яч? Не можна віддавати Віктору Медведю. Не можна. Не можна віддавати Віктору Медведю. І тепер аут для команди. Аут для команди Хунта. Заворотній вводить м'яч Тимофій Тітовський під праву ногу собі, але Калінін не дасть йому. Як не забиває зараз Олексій Шестаков, друзі. Це фол? Це фол? Ні, не дає. В м'яч грає Пуха. Пуха вибиває. Заворотнього змінюють. Старцев виходить на майданчик. Калінін заходить. Остання хвилина шостого часу, так? А от буде. Що ж, Віктор Медвідь. Перехоплення. Ірхін. Ірхін. Тут потрібно вирішувати вже долю моменту. Ірхін під себе підробляє і забиває гол. 4-2. 4-2. Ірхін Євген. Розпочинається вже тут спілкування між гравцями обох команд. Так, де ви в таблиці, де ви на полі. 4-2 рахунок. Калінін заводиться. Ірхін, тут же Калінін. Тітовський проходить. Тітовський віддає передачу. Ну що ж, не доходить м'яч. Ну що ж, Калінін буде продовжувати. Калінін буде атакувати чи ні? Один в один. І тут же... Навіщо розпочинати зараз? Тепер вже Калінін. 30 секунд залишається. Тут же очеретяни проходять. Віде на Віктора Медвідя. Медвідь скакає. Там не можна жовту картку отримати. Ірхін знову. І дивіться, крутить двох партнерів. Тимофій Тітовський. Пуха, Пуха, доходить Пуха. Чи буде забивати Пуха? Не забиває. І завершується у нас поєдинок з рахунком 4-2. Перемагає команда Хунти. Сразу сняли. Да. Где протокол? Вот это протокол? Да. А просто следующий. Слышишь? Давай. Заполняй.